Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні зніму вам таке невеличке відео. В нас була така ситуація місяць назад, коли наш папуга Тоша почав блювати зерном. Так, це було дуже незрозуміло, він нічого такого не їв. Нічого ми, новий корм ми йому не вводили. І весь день в нього було блювання зерном. Я начиталася багато інформації з приводу цього, і що допомогло нашому папузі. Можливо, вам також ця інформація знадобиться, і можливо, ви також допоможете своїй пташці перенести цей нелегкий момент. Так? Що ми зробили? Я взяла ось така кришечка в нас, активоване вугілля. Я взяла... Можна таблеточку, то вже не так важливо, так? Таблеточку, пів таблеточки. Ви просто роздавлюєте її ложечкою, так, щоб був такий порошочок. Висипаєте, там в кришечку чи куди, да? Я, наприклад, в таку кришечку висипала. І якраз він у нас літав, він був не в клітці. Треба в той момент, коли таке відбувається з вашою пташкою, забрати весь вологий корм. Що я маю на увазі вологий корм? Наприклад, у нас яблучко там є, так? В кого є там морква, там бурячок. Весь вологий корм треба забрати. І навіть корм, який в нього є, зерно, також треба на години хоча б 6 забрати. Не треба йому навіть нічого давати, зовсім ніякого корму. Ми забрали весь корм, так, і намагатися давати йому в такий непростий стан, краще запарювати не сухе зерно, а запарювати. Після того, як ви дасте йому активоване вугілля, що я зробила? Я взяла, запарила зерно, це в нас була зелена гречка. Там це невелика кількість, там чайна ложечка, так, запарила кипяточком на 20 хвилин. І є така вівсянка, яку треба варити довго. Ось таку можна. Також я її запарила там пару зерняток і поклала на цю кришечку. А рядом біля цього корму так було активоване вугілля. І, значить, заварила йому ромашку. І налила ось така в нас, як в нього поїлочка, там водичка, а в таку ж кружечку я налила йому ромашку. І він літав у нас по кімнаті, потім він став ще дуже погано себе почувати, перестав літати, прям такий кволий став. І сів на столі, і так, знаєте, присів на ножках, і зовсім погано йому було. І ми вичекали там десь 2 годинки, ми не запускали його в кліточку, він нічого не їв і не пив. І через 2 годинки, мабуть, йому захотілося пити, я зразу йому дала ось цю кружечку з ромашкою. І він же не знає, там, він хотів водички, і він зразу напився тієї ромашки. І то було дуже добре для нього. Так, потім дала йому активоване вугілля, він також його, бо він був вже, мабуть, йому хотілося їсти, я не знаю, хоча не впевнена. Він поклював вугілля, і потім вже на вечір йому стало трошечки краще, і він поїв запарене зерно. Я взяла ще ось такий йогурт. Купувала в аптеці, це приймаю я, наприклад, всі мої в родині так приймають, коли є якісь проблеми з травленням, так, або коли приймаєш антибіотики, так. І в мене така пляшечка осталася від минулого разу, коли хтось приймав антибіотики. Тут в капсулках. Береш капсулку, відкриваєш, і на кінчик невелика кількість, дуже маленька з тієї капсули, берете порошочку і висипаєте просто в чисту воду. Так, це міняти треба навіть там 2 рази на день,
ви міняєте цю водичку і кожен раз додаєте в цю водичку оцей йогурт. Так, 3 дні він, пташечка, нічого у вас не повинна їсти з вологого корму. В нас на наступний день Тоша став дуже гарно себе почувати, все в нього було нормально. Він перестав блювати вже через 3 години. Активно так в нього це було 2 години, дуже так погано йому було. Потім він зупинилося, це блювотіння, так. І, ну, мабуть, погано він ще себе відчував, ну, до вечора, так, того ж дня. Наступний день все було вже в порядку, він вже і почав і співати, і вилітав, і на ручку сідав, і грався дзвіночком своїм, все було нормально. 3 дні я йому не давала вологий корм і вернула в кліточку зерно сухе, а і також залишила ще вологе. Вологе зерно треба міняти кожен день, запарювати свіже. Якщо ви запарили це зерно зранку, то вже після обіду, до вечора не треба, щоб воно стояло, забирайте його, все. На наступний день ви йому запарте нове зерно. Не треба, не може мокре, вологе зерно стояти більш ніж там 6-8 годин, там вже починаються не дуже добрі процеси, скажімо так. Ось таке коротке відео. Я сподіваюся, що комусь ця інформація знадобиться, тому що ми так перелякалися, я вже прочитала все. Ну, там багато було варіантів, що можна робити, але там медичні препарати треба було. Із тих порад, що я змогла втілити в життя, ось я вам все це сказала. Це було активоване вугілля, ромашка, відвар ромашки, і в кліточці він в нього 3 дні, я кожен день зварювала новий відвар, ставила, і він його пив. І це дуже-дуже, ну, нормально на нього повпливало. І також ще ромашкою сухою я притрушувала вологу кашу, так? Ну, це зерно, що я запарювала. І ось цей йогурт я давала йому, ну, мабуть, 5 днів. Да. А взагалі, як радять, що ось такий йогурт необхідно давати своїй пташечці, періодично додавати воду, це дуже допомагає травленню. І ще така порада є, що водичку треба додавати іноді лимон, так, щоб зміцнити імунітет своїй пташці. Але треба пам'ятати, що та вода, в яку ви додали лимон, вона має змінюватися дуже часто. Не залишайте її там на добу, тому що, ну, це вже буде не гарна, погана вода. Воду я міняю кожен день. Обов'язково вимиваю його посуд, там, де була вода. Поїлочки в нас ось така. Тому що закрита, ось така, що вішається, нам не підійшла. Зараз я вам її покажу. Так, ось така поїлка нам не підійшла. Ну, і не дуже зручно мити, і він з неї, ну, зовсім не пив воду, і якось це було, я не знала, що робити, думаю, ну, як же ж пташку напоїти водою, якщо він зовсім не хоче пити з цієї поїлочки воду. Ну, і все, я замовила на Аліекспрес ось такі кружечки. Їх там 3 штучки, вони різного розміру, і дуже йому подобається. Він ще й намагається і купатися в цій кружечці, в нього дуже гарно все виходить. Ну, все, на цьому точно все. Я ще одне відео вам зніму, що нам підійшло, що не підійшло, ну, що ми купляли йому, що нам сподобалось, а що ні. І як облаштовувати кліточку. Я наступне відео буду таке знімати, тому що мені задають такі питання. Він так затих, він, коли я знімаю, то він не мовчить, а співає там, кричить, а це він щось так слухає тихенько. Це щось на нього не схоже. Він сьогодні не дуже у нас гарний, тому що в нього линька вже друга.
Перша була 4 місяці йому було, і ось 6 місяців йому ось друга. То він такий трошки не дуже гарно виглядає, ну нічого, улюблена наша пташечка Тошка. Я бажаю вам всього самого найкращого, хай ваші пернаті не хворіють, і до скорої зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!